Сьогодні я запрошую вас на урок позакласного читання. Ви заздалегідь готувались. Вам відома тема нашого уроку. Дитячі журнали. Журнали, газети – це періодичне видання. Періодичне означає «видається через певний час, у певний термін». Наприклад, газети можуть видавати кожного дня, щотижня, а дитячі журнали видаються, як правило, один раз на місяць. Може, хтось і скаже, мовляв, у наш час, у будь-якому телефоні, айпаді, в інтернет заходь і дивись, що тебе цікавить. Але жодний гаджет не замінить того передчуття дива, коли береш в руки журнал. Обережно перегортаєш сторіночки з думкою, а що там далі? На сторінках журналів є багато цікавої та корисної інформації про природу, тварин, речі, які нас оточують, повчальні історії, казки, вірші, ігри, конкурси, ребуси, кросворди. В Україні видається велика кількість дитячих журналів. Є журнали для наймолодших – до 3 років, журнали для дошкільнят та учнів початкових класів, а є журнали для дітей більш старшого віку. Подивіться, це лише деякі з них – Колобочок, Джміль, Їжачок, Пізнайко, Смайлик, Колосок. А ваші батьки, бабусі, дідусі знають журнал «Барвінок». Вони читали його в своєму дитинстві. Уявіть, він видавався 86 років. На сторінках журналу разом з маленьким допитливим хлопчиком Барвінком діти вчилися читати та дізнавались багато цікавого. Зараз журнал «Барвінок» вже не видається. А журналу «Малятко» вже більше 60 років, але він виглядає завжди молодо та цікаво. Його можна придбати. В цьому журналі ви прочитаєте твори вже відомих вам українських авторів Ліни Костенко, Зірки Мензатюк, Анатолія Камінчука, Тамари Коломієць та багатьох інших. Знайомтесь, а це журнал «Смайлик». Багато цікавих рубрик – кросворди, сканворди, загадки, малювалки, цікаві оповідання. А це журнал «Розумашки», який дає відповіді на сотні дитячих питань. Що таке ультразвук? Чому у воді важко бігти? Як жили лицарі? Навіть як подолати лінь? А ще подивіться, які яскраві апельсини на осині. Це теж із журналу «Розумашки». Журнал «Їжачок» ви вже знаєте. В кожному журналі комікс, гра, загадки, цікаві завдання – цікавинки для допитливих, лабіринти, кросворди, саморобки. Для того, щоб такі цікаві журнали потрапили до дитячих рук, видавництво об'єднує роботу багатьох професій. Це автори творів, поети, письменники, художники, ілюстратори, вчителі, психологи, друкарі, коректори, редактори та багато-багато інших. Всі вони роблять для нас таку цікаву та дуже важливу справу. Ще хочу вам нагадати, що дитячі журнали можна передплатити. Це означає, що ваші батьки завчасно, на півроку чи на рік наперед, передплачують журнал, тобто домовляються з видавництвом та поштою, оплачують наперед, щоб такий журнал приносили вам додому. В наш складний час багато українських дітей за межами своєї країни та не можуть придбати та почитати журнали українською мовою. В Румунії почав виходити україномовний дитячий журнал «Бджілка». Про це повідомив Союз українців Румунії, який запустив це видавництво. А дитячий естонський журнал «Тяхіке» – «Зірка» зробив спецвипуск українською мовою. Весь наклад журналу у 3500 примірників безкоштовно роздадуть українським дітям-біженцям,
через школи та дитячі садочки. Давай повторимо. Поміркуй, дай повну відповідь. Чому дитячі журнали – це періодичні видання? Як часто видаються дитячі журнали? Дитячі журнали – це періодичні видання, тому що видаються через певний час, як правило, раз на місяць. Люди яких професій беруть участь у видавництві журналу? Які рубрики, завдання можуть бути у дитячому журналі? Я підготувала для вас цікавинки зі сторінок журналів. Послухайте, що можна дізнатися із рубрики «Хочу знати все». Чи велика наша земля? Якщо просвердлити її наскрізь і стрибнути в отвір, то летіти доведеться лише 42 хвилини. А от якщо можна було б пройти пішки по екватору, то подорож тривала би 4 роки. Подивіться, які речі взяв би їжачок у навколосвітню подорож. Насправді земля не кругла, а трішки приплюснута. Чому? Бачив, як відтискається білизна у пральній машині і притискається до країв? Земля також обертається і розтягується від центру до екватора. Розстав правильно букви і прочитай назви найближчих сусідів землі. Порахуй, скільки тут трикутників. Будь уважний. Завдання із секретом. Правильна відповідь – 25. Я думаю, тепер ви зі мною згодні. Журнал – це можливість не тільки почитати, а цікаво та з користю провести час. –